Тримає власну пасіку пан Федір вже понад 35 років. Каже, завдяки продуктам бджільництва, які систематично споживає, має гарне здоров'я. Сам куштує та й іншим радить, особливо зараз у період пандемії коронавірусної хвороби, укріпити свій імунітет медовою продукцією. Я всім рекомендую обов'язково зараз. Є така якби настойка воскової молі, воно дуже ефективно, що зв'язано з бронхами, льохками, розумієте? І там іде певна пропорція, суміщається з медом. У медові є глюкоза, яка навіть через слизу проходить і дуже лікує бронхи, розумієте? На пасіці у пана Федора живе до 150 бджолиних родин. Зазвичай за сезон збирає до тонни меду. Втім, популярністю користується не лише цей солодкий нектар, а й інші продукти бджільництва. Бувало так, що тонну... Навіть було більше, а як то всього, всіх зборів мав на увазі. Квітковий пілок беруть примерно, забирав у 25-30 трьохлітрових банок, тому що його вже за рік не можу більше реалізувати. А на будущий год він тіряє лікувальні властивості, розумієте, треба кожен раз свіженький собирати. Саме квітковий пилок є сильним, а головне – натуральним імуностимулятором. Щоб забрати квітковий пилок, купується такий устройство, так званий пульсоулавлювачель. Пчолка єлі-єлі пролізає через цю дирочку, стягує то і падає в другу коробку. І отсюди ми вже забираємо, є вдома сушка. За словами бджоляра, цього року погода не дуже сприятлива. Низькі температури, вітер та дощі ускладнюють роботу бджіл по збору нектару та пилку з весняних медоносів. Тож літо поки не тішить гарним врожаєм солодкого продукту. У цьому році повинні слави не дали забрати, но мав такі, як коли ці сади цвітуть повністю, потім ожина, дика малина, іванчай, клевер, такі цвітіння з різнотрави входять, і липа з різнотрави. Но зараз, якщо буде хороша погода, то ще буде августовський мед. Вже днями пан Федір розпочне збір липового меду. Зараз, за словами пасічника, він якраз дозріває. Мед, який і ще не запечатаний, вважається незрілим медом. Коли вони його донесуть і так запечатують, тоді його вже можна забирати. Бачите, він так блистить сюди повністю. Про своїх бджіл пан Федір піклується так само, як про свою власну родину. Сміється, пасіка – дійсно його другий дім. Для того, щоб комахи не відлітали далеко у пошуках води, Федір Іванович влаштував на території пасіки 6 ось таких поїлочок. Зараз комах тут приблизно 30. Як бачимо, місця вистачає для всіх. Чоловік сподівається, у другій половині літа буде менше дощів та більше сонця, щоб бджоли змогли сповна потішити ароматним серпневим медом.